Вівторок, 27 квітня, на годиннику 17:03. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії Саша Корінь. Вітаю. І в цьому випуску поговоримо про таке. В Одесі скоро облаштують 4 пляжі для осіб з інвалідністю. Про це йшлося на засіданні комісії з питань соцполітики. 450 тисяч гривень виділять для того, аби зробити доступним для дітей з інвалідністю пляж Монастирський. Ще по 200 тисяч гривень скерують на підготовку до сезону особливих пляжів неподалік Дельфіна та 11-ї станції Великого Фонтану. Також 2 мільйони 800 тисяч гривень витратять на реконструкцію пляжу в районі Лузанівки. Вже завтра відкриється рух на лівому боці Хаджибейського мосту, одного з найвідоміших довгобудів Одещини. Таким чином, усі 6 смуг руху, 3 смуги у напрямку Києва та 3 у напрямку Одеси розпочнуть свою роботу вже цього тижня. А традиційні затори відійдуть у минуле.